Директор освітнього закладу – одна із найскладніших професій. Ця посада вимагає від людини безліч різних функцій – від об'єднання колективу та створення сприятливого психологічного клімату до роботи з батьками та дітьми. Ну, для мене сучасний керівник – це, по-перше, людина вольова, людина високо самоорганізована. Для того, щоб бути прикладом для всіх інших, це креативна людина. Ну і саме головніше, це людина людяна. Ну і без чого ніяк не може жити наша Одеса. Це посмішка завжди. Київський палац дітей та юнацтва радо зустрів директорів освітніх закладів міст Києва та Одеси, які відвідали Київ на запрошення Департаменту освіти КМДА та взяли участь у семінарі «Київ-Одеса. Освітні діалоги. Профільна освіта, практика, досвід, перспективи». Колегам з української Пальміри розповіли, як КПДЮ працює в умовах повномасштабної війни. Педагоги поділились досвідом позашкільної освіти по різних напрямах. Розповіли про роботу яхт-клубу, STEM освіти, про започаткування нових проєктів, що покликані формувати всебічно розвинену особистість. Зважаючи на виклики сучасності, сьогодні, як ніколи, ми потребуємо єднання на всіх рівнях, в усіх галузях. Кожен на своєму місці робить усе, аби наблизити перемогу. Нам є заради кого боротися, ми маємо спільну мрію і спільну мету.